Друзі, я зараз на хребту Ігрець. І в ті останні, мабуть, в цьому році, сонячні, пізної осені, теплі деньочки, ми піднялися на цей хребет. І я хочу показати вам такі каменоломні, їх в народі називають греготи. Ось, дивіться, їх тут безконечна кількість, правда, це настільки класно, настільки дивовижно, настільки просто це заворожує. Оце одне із багатьох чудес природи, чудес Карпат, друзі, які заворожують, які манять, які просто приваблюють всіх туристів, всіх відпочиваючих, всіх, хто любить Карпати. Друзі, це настільки класно, настільки здорово, це просто дійсно чудо. Подивіться ще раз, я хочу, щоб ви дійсно намилувалися, хто не має можливості приїхати осени в Карпати, і не тільки осени, просто з моїх відео подивилися, яке це дійсно чудове видовище, чудова природа, як дійсно це, як, ну просто я вкажу ці друзі. І нема цим каменям, нема цим горам кінця краю, подивіться. Просто, ну, тут немає слів. Правда класно, правда здорово, друзі. Ось так, пару хвилин, які я хочу вам подарувати оцею пізною, теплою, на мить чуть-чуть осінніми днями, погодою, щоб ви відпочили від своїх буднів, насолодилися цими краєвидами і чекали мого наступного відео в дивовижних Карпатах, чудових Карпатах. До зустрічі!